На ютри приходить длухообчековане ошвіження з ось діжджом. Количаство паданьох буде от 10 по 20 літрів по метру квадратним. Обчекується пад температури за 10, а аж і по 15 ступній у відношенню на вікенди і нішкайші день. Вітор умерений сіверо-заходний. Притисок буде по попод нормалу. Ранша температура буде по 22, а максимальна дньова по 25 ступній. На вечір сухо і швіжейше за з... вечаршу температуру от 19 ступній. Na stredu bude relativno švižo i prijemnjejše za zdnjovima temperaturami po 25 stupnji, a pod čast dnja možljivi slabi dišć. Vitor bude slabi siverni, a pricisok spod normali. Minimalna temperatura bude po 17, a maksimalna dnjova po 26 stupnji. Na štvartok švižejše za zdnjovu temperaturu kolo 25 stupnji. У цеку дня можливі локальні запори, а будзе і слонечні періоди. На піяток і за вікенд слонечно і знову все цепліше. Концом юлія і на початку августа шліді іще одна габа горучаві.